Дивимося всі щасливі. Світ сприймаєш інакше. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Здорово. Що, гроші навіть позичиш? Ні, мо. А ну йди сюди. Ти що, чур? Безсмертний у нас. Пацан зі мною. Ти що, я з нього спрошу? Треба буде ствол, косар і запасна обойма. З ким падіння людей попер? Животне, блядь. Людина має бути сильна. Людина має захищатися. Усвинен, блядь. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це все. Ти хоч мився після своїх сучок? Скажи, що мені робити? І перестав відчувати свою людину. Я наче